Це один з дошкільних навчальних закладів міста. Ремонтувати підвальне приміщення тут почали в квітні 2023 року, говорить завідуюча закладом Ірина Абікулова. Тепер тут є санітарні кімнати. Дві для дітей та одна для дорослих. Дві раковини з проточною водою на різній висоті. На 80% готова велика зала, де в разі тривоги перебуватимуть діти та персонал. На ту кількість дітей, яку у нас по площаді ми так вирахували, то десь у нас тут разом з дітьми і з працівниками десь до 245-250 осіб на цю площадь може вміститись. В разі вчасного закінчення робіт, їх прийому комісією, дитячий садок планують відкрити для вихованців 1 червня. В цьому році близько 70 мільйонів гривень було виділено тільки міським бюджетом для того, щоб підготувати в першу чергу укриття навчальних закладів, щоб ми могли з 1 вересня розпочати навчальний процес в наших школах. Звичайно, в першу чергу на це буде впливати ситуація на фронті, але якщо динаміка буде позитивна для нас, діти повинні йти в школу не онлайн. 50 мільйонів – це на заклади освіти. Планується провести ремонтні роботи в 23 підвальних приміщеннях, які включені в розрахунок укриття населення та школярів. Планується будівництво 9 нових захисних споруд в закладах освіти. Кошторис ремонту цього дитсадка – майже 1 400 000 гривень. Ще мають зробити систему вентиляції, глаз, другий вихід та закінчити інші завершальні роботи, говорить Ірина Абікулова. А це будинок, який потрапив у перелік на ремонт сертифікованих укриттів, на які виділили 20 мільйонів з 70. Ми здесь прожили год з початку війни і от до апреля місяця. У нас здесь вывели и поставили умывальник. Ну, у нас здесь, когда никого нету, днем можем что-то приготовить. Раніше тут були два входи, один з яких зараз замурований орендарями, яких після початку вторгнення виселили. Зрізана вентиляційна система, завалений лаз, будинок 56-го року. Одновременно, ну, до 100 чоловік. Ну, лежачих мест 25, а то сидячие. Раньше это было убежище. После этого, когда его сняли с баланса города, его сдавали в аренду. Здесь находились мастерские по изготовлению мебели, потом по изготовлению металлических дверей, решеток. После этого они ушли. И когда перед началом войны мы взяли и все здесь почистили своими руками. Звичайний підвал п'ятиповерхівки в Заводському районі міста. Кілька сусідніх будинків взагалі підвальних приміщень не мають. Тому жителі двору під час обстрілів збирались всі тут. Ну, от бачите, наше господарство з самого початку бойових дій ми зрозуміли сусіди з декількох домів, які залишилися тут на під час війни. Ми зрозуміли, що десь нам потрібно ховатися, тому що будинки багатоповерхові і дуже страшно сидіти на верхніх поверхах. Люди самотужки чистили приміщення, збирали спальні місця, обладнання, доставляли воду, пристрої обігріву. Також допомагали волонтери. За словами Олександра Герасімені, на балансі міста 93 сертифікованих захисні споруди. Всього по місту їх 222. Підвальних приміщень, взятих на облік як тимчасові укриття, 485. 78 закладів дошкільної освіти і 70 шкіл. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.